У 5-річного Матвійка вже велика колекція машинок. Майже всі з дому, та найбільше він любить червоний трансформер. Іграшку подарували у лікарні. Довго можете гратися? Так. Якщо мама не скаже йти обідати. Подарунок хлопчик отримав як бонус за те, що витерпів болісну маніпуляцію. Свою ляльку отримала і 4-річна Софійка. Тобі вона сподобалась? А як ти її назвала? Ліза. У відділенні гематології та інтенсивної терапії лікують злоякісні захворювання крові, лімфому та лейкемію у дітей від місяця до 18 років. А курс хіміотерапії розрахований щонайменше на півроку. У ньому, крім ліків, також із десяток пункцій, які зовсім неприємні дітлахам. Проводиться прокол в певному місці, ми набираємо спинномозкову рідину ліквор на аналіз і вводимо препарати, які мають лікувально-профілактичну дію при лікуванні лейкемії, лімфом. Процедура, звичайно, є малоприємною, є болючою. Та після неї діткам дають заохочувальні подарунки. Це допомагає відволікти від поганого самопочуття і сумних думок. Для них це дуже радісно. Вони щораз пам'ятають, що їм щось принесли, відкривають ту розмальовочку, щось хочуть малювати, щось хочуть клеїти. Пластилін, канцтовари, дитячу косметику, ляльки, конструктори чи пазли – усе приносили волонтери. Та зараз ці запаси вичерпуються і у лікарні просять небайдужих принести такі сувеніри дітям. Для діток дуже важливо, щоб все було чисте, без можливого джерела інфекції. Тобто м'які іграшки не дуже підходять, бо їх не можна помити. А будь-які інші речі, там, м'ячики, машинки, ляльки, які миються, книжечки властиво дуже часто цікавлять дітей, якісь розмальовки, конструктори. Все це було б дуже корисно для них. Заносити подарунки просять на другий поверх у відділенні гематології спеціалізованого дитячого медцентру на Дністерській, 27. Ірина Панчишин, Роман Маленький, Західнет новини.